трошки заважають порой. Не знаю, як мені чутно чи ні, бо я в цих наушниках трохи. Для того, щоб можна було чути якби голосніше. Мене чути, так? Ну, як не буде чути, то хтось що-то скажете, напишете, що не чутно. Сьогодні хотів би з вами поспілкуватися про такий собі детектор, який в нас стоїть таким богом поставлений до вступу Української народної армії на перевірку, на аналіз, на все взагалом, що стосується брехні і що стосується правди. Наші люди вже вдоволь і зрозуміли, що таке брехня, зрозуміли, що таке правда, бачать наслідки брехні, бачать і зараз, скоріш за все, що тільки зараз ми почнемо розуміти, дасть Бог, щоб нас було все, щоб ми бачили наслідки правди, нашої, якби, такої кровіночки, крові нашого роду, казацького, нашого духу, який є реально духом правди, сили, гідності і честі. Наших всіх дідів, всіх наших прадідів. Що я хочу сказати? На сьогоднішній день багато людей ставляться толерантно. Ну, не так багато, але є люди, які з доброго вечора всім. Маріна, доброго вечора всім. Толерантно до брехні, толерантно до зради, намагається промовчати щось, десь не відреагувати. І саме із-за цього стається біда. Біда в українському суспільстві, біда в будівництві правдивого такого, якби, міста України. І саме тоді, коли ми мовчимо, не даємо знати про це, і примовчуємо, чи просто пропускаємо, грубо кажучи, таких собі вовків серед овець, як написано, і просто зайшов собі, де і все. І як його вичислити, як з ним поводитися і ще щось. Знаєте, я, може, багато хто з нас, з вас знає, як, що б'ють палкою так трошечки по голові, да, там, коли заходять до хати, там, до, якби, брами своєї вівці. І коли хтось починає за цю палку кусати, це значить, вовк заходить разом з затарою, розумієте? І що він на цьому, якби, агресивно поводиться на палку і кидається і тому подібне. Тому на сьогоднішній день не кожен може витримати цей детектор. Не кожен, я не кажу про те, що ми всі вівці, а я кажу про те, що ми, якби, розуміємо, як все працює. Порошенко, він собі закрився для того, щоб не доповідати народу України. Луценко також закрився заборами. Аваков також ховається там. І роблять все через своїх так званих там, як би сказати, князів, вмазів і тому подібних людей, ставленників своїх, роблять свою справу. Так, а зараз чутно, тому що собаки вже не гавкають. Дивіться, ситуація так, таким чином складається, що я вважаю, це моя особиста думка. Зараз чутно? Це моя особиста думка з приводу того, ви можете самі розуміти, як це правильно чи неправильно. Зараз чутно мене, так? Да? Хтось, щоб написав, чутно чи ні. Плюс. Володимир, плюс. Що є люди, які
ставляться, от кажеш, там це зрада. Прямо називаєш факти, називаєш якісь свідчення, ознаки того, людина не може не погодитися. Це реальна зрада. Але людині не дуже якої не дуже зручно так казати, що це, грубо кажучи, ну от знаєте, я приведу зараз приклад Яроша, там Білецького, там от таких націоналістів, да? Всі розуміють, що люди пообіцяли помститися за Сашка Білого, за побратима, не помстилися, почали разом з тим залицятися до вбивць Сашка Білого, взагалом проводити з ними наради, брати в них гроші чи ще щось там. Це все взагалом вочевидь перед всім українським суспільством, зрозуміло. І з цим не погодитися ніхто не може. Але деякі, які пов'язані з цими людьми, вони починають казати, ну не такий ж він там поганий, йому неприємно це чути, розумієте? Саме неприємно це чути. Чому? Питання виникає, чому так неприємно чути, якби, хоча він каже, так, да, ну, але і там, траля-ля-ля-ля, а що ж це таке, ну, але і там? Що це? Це називається не називати речі своїми іменами. Це називається, якби, намагатися вести в оману. Чи що це таке? Як це називається? Як це назвати? Якщо це є дійсно зрада, це треба визнавати. Так, це є зрада, і тут нічого не поробиш. А не ненавидити тих, хто про це каже, ненавидити тих, хто висвітлює це, хто дає розуміння правди, і він і не може не погодитися, і якби не дуже згоден. Це є таке собі лукавство. Є, знаєте, є таке, да буде да, так, так, ні, ні, нєт, нєт. Це все, що сверх за це і інше, це є від лукавого. Це є взагалі не туди, не сюди, непонятно, що це. І тут вже є якась трошечки така підванює вже чимось, і не знає, що людина може на що піти потім, якщо вона ставить під сумнів правду, погоджується тут ж, і тут же ж не дуже погоджується, отак от десь пролазить, як якийсь змій. Тому ця людина потім відкриється однозначно, почне свій яд, отруту свою, якби, використовувати. І ти потім зрозумієш, що ось в чому справа. Справа саме в тому, що ця людина, блін, спочатку була якась підозріла, бо він щось так і, якби і погоджувався, і не погоджувався, типу він знає, і якби не знає. Це є муть. Це є мутні люди. А якщо вони мутні, це є діти від тієї муті. Вони не можуть назвати, так, це правда, а це неправда, так і є. І це є в легіоні, слава Богу, що він якби здав на думку Рустаму таке розуміння, як кодекс честі. І саме те, що відрізняє на сьогоднішній день українську національну народну армію від людей, які, ну та, там, ну, рих нас генерал, ну регіонал, да в котлах погибли хлопці, ну да, понятно, ну це все понятно, ну але ми працюємо, ну ти ж бачите, що так, от така доля. Це така доля, правда, дійсно, це є їхня доля, на яку вони здібні. Це діти муті, це діти брехні, лукавство, хитрощів і всякого лайна. І це є діти, якби, які як метастази в Україні просуваються, як від цієї пухлини, червоної чуми. Як Бандера ще казав, що це є дійсно матеріалістична ідеологія, насправді, за цим криється. Просто матеріалістична ідеологія. І Рустам, він все ж таки
Ну, це не Рустам, я розумію, що це Бог його дарував такою щирістю, відвертостю, і він розуміє, що таке народне і що таке народ. І що з народом він спілкується не як зі стадом, не як з бидлом, а як з нацією. Саме тут тією нацією України, яка розуміє все як один чоловік, як одна людина, яка стає на боротьбу, як одна людина, вся, як один, одна людина збирається, якщо треба щось зробити. І саме він спілкується і має повагу до нації, тому що він не називає це якимось там бидлом. То він це в Деповщину, правильно, він її ганьбить, і вона у нас тут не має права знаходитися і під жовто-блакитними кольорами тут. Але насправді, багато хто може сказати, от вийшов етер Рустама, може не треба було там як би так робити, може там десь так зробити. А що ж ви хочете зробити таким чином? Ті, хто так думають, ви взагалі собі догадували, ну, задумувалися в своїй голові, що ж це буде тоді, коли ми тихесенько почнемо вирішувати свої питання, щоб ніхто не знав, це ми що, людей за лохів тримаємо за якихось, що за дурнів? Ні, це є свідчення і ознака цього етеру, то що Рустам ставиться до українців як до нації. Іменно саме до інтелектуально розвинутої, яка зрозуміє його, те, що він каже. І це велика повага і честь, що такі, як Рустам Ташбаєв, Бог його наділив, є ідеологами на сьогоднішній день саме Української національної армії народної. І саме тому я долучився, тому що я якби бачу сенс, я бачу сенс саме в тій ідеології, яку Рустам взяв з нашого українського колаврату і показує нам сьогодні, що ми маємо так робити, тому що робили наші пращури і діди саме так. І я хочу вам сказати, це великий прогрес Божий насовується сьогодні сюди, в Україну, для того, щоб дати людям зрозуміти, що людина це ніхто взагалі. Це є просто звичайна людина, яка постійно щось шукає, якоїсь вигоди і ще щось. А дух, в якій в людині, це є все. Це є сила, це є гідність і честь в цьому. Це є міць реально. І той дух, про який ми кажемо, пращури, він з плоттю, з нашою, да, там, потребами, там, вибачте, посяти, посрати, там, пожрати, немає нічого спільного. Це є дух сили. І саме на сьогоднішній день ми бачимо те, що міняються командири, міняються і багато там і сучало, але це факт. Це не відносився до того, як Рустам каже, знищувати, зачистка чи ще щось. Мені якби байдуже, як це буде, але його не має бути на теренах України. Там, де панує дух наших пращурів і дух нашого роду козацького, якому нема переводу. І це свідчить історія, це свідчить життя, це свідчить наша якби земля свята, на якої ми пануємо. І не будемо давати панувати ні червоним, ні всяким чорним, ні яким там, ні фашистам, ні чекістам, а лише українським націоналістам. Тому, друзі, хтось може ображатися, то що там писати, ветер, як в етері, там хтось каже, що це Кий сказав, там Рустам, щось. Друзі, мене призначав якби Рустам, народ підтримав. Рустам призначає командирів, які чекають від нього призначення, і народ підтримує. Я чекав від народу, я бачу, народ має довіру до такої ідеології нашої української, і Рустам, я також, мене Рустам призначив, я дуже якби вдячний і беру на себе відповідальність і рушу.
Але я не збираюся якби рушити за якимось там погонами чи якимось посадами, чи щось собі поділити, щось там взяти. Тому що я міг би це зробити так, як і всі такі товариші, як Білецькі, там Яроші, такі друзі Авакова, Порошенка там і всіх цих олігархів. Я йшов і йду своїм шляхом. Я бачу, що нас багато, і я розумію, що ми йдемо саме тим шляхом, який не дозволяє нам робити такі вчинки. І саме має зрозуміти кожна людина, що це є військова дисципліна УПА, УНА взагалом. Ми не маємо від один від одного таємних якихось секретів, таємних таких моментів. І коли у мого побратима нема хліба в хаті чи поруч зі мною, я хліб під своєю рукою прятати не збираюсь і думати там щось накопичувати собі чи ще щось. І коли, як сказати, ми будемо так жити, то ми вже практично приходимо до того самого, що ми маємо на сьогоднішній день, цю пухлину, яку ми маємо вирізати і витіснити з України. Тому на сьогоднішній день я хочу дати зрозуміти людям те, що кодекс честі – це і є детектор. Це є той детектор, який свідчить всім людям, що є правда і що є брехня. І ми на сьогоднішній день є механізм і ці частинки цього детектора. І коли хтось каже, я знаю, це Кий сказав, то як же він робить ці висновки? Звідки він узнав, що це я сказав? Звідки? І от коли він запитання собі це відповість на це запитання, саме тоді він зрозуміє, що він вже цим засвідчив про те, що це є правда. Звідки б він то знав, хто б це так сказав? Розумієте? Тому детектор вступу до наших лав – це і є ми з вами, правдиві люди, які не приховуємо від народу нічого і на сьогоднішній день боремося за правду, за Україну і за націю, за нашу. Тому на сьогоднішній день ми маємо розуміти, що це не є дискредитація руху казати правду. Це не є, як вам сказати, якийсь розкол, чи це не є падіння. Це є будівництво, це є саме те, що рушить сьогодні це будівництво, це є правда. І все, це такий кригелан, буде рушитися все, повірте. І саме тому олігархат цей вже носом чує, що сунеться на нього. І вони не примикають до цього, бо їм тут нема, що вигоди нема, розумієте? Немає їм тут вигоди. Все постійно якісь ідіоти кажуть правду. Це що, так жити треба? Так, так треба жити іменно. І вони не знають, як це так жити. Вони знають, як грабувати. Вони знають, як знущатися над українцями. Але вони не знають, що таке жити правдиво. І це є для них загроза. Тому що якщо жити правдиво, вони мають ділитися, вони мають не брехати, не красти і не вбивати, розумієте? А це для них незрозуміло. Не використовувати держресурси в своїх особистих цілях. Тому цей детектор, я вам хочу сказати, колись Сашко Білий, я з ним довго у нас була, багато розмов, він перший, ще раз повторюю, прививав мені любов до нації, до України і зрозуміння. Він сказав, ти знаєш, як відрізняються кадирівці від чеченців? Ви знаєте, що загалом все це, що ми бачимо,
ну, чорні люди, да, стоять, такі кавказькі. Якби всі чеченці. А як відрізнити чеченця від кадирівців? Саме тоді, коли ти задаєш запитання, чуєш, друже, а Кадиров як він, нормальний чи ненормальний? Коли людина починає, ну ти знаєш, ну він як би там зробив, в принципі, ну я, це людина є кадирівець, це боєгузлова людина на Кавказі, і це є просто кадирівці, які бояться, прячуться, ховаються, і вони визнають його. Насправді, насправді, воїн, який знає, хто такий Кадиров, він відверто з невагою ставиться до нього, як до брехні, як до самого такого мерзоти, знаєте, він просто в ньому вскипає, знаєте, як проти такої наволочі. Це, він каже, це там пес, чи це взагалі не чеченець, це взагалі, це є дійсно чеченці, як я розумію. Саме так і в нас, кровушка наша, як українська наша, яка тече в нас, вона також само відрізняється. Коли ти бачиш зрадника і кажеш, як ти про нього скажеш? І він, ну він не такий уж там непоганий, там уже ще щось. Ну, а ти знаєш, що він зрадник? Ні, ну так. Є, звісно. Але, це є чекістська кровушка. Це кров чекістів, кров ще комуністичного режиму, це генетика його, прогибатися за боєгузливості, постійно ставити під сумнів якісь речі. Але легіонер має чітко розуміти, що він є прибічник правди, що то є правда, а що то є брехня. І він не згоден з брехнею, він згоден саме з правдою. Тому ці врата і ці, як вам сказати, ця брама, чи як би це назвати, це таке коридор такий, який сьогодні для всіх людей, цих як СІ-14, Нацкорпус, Свобода, Правий сектор, там, я не знаю, люди, які під гаслами Степана Бандери роблять незрозумілі речі і потім розуміють ситуацію, що щось не так, вивчають її і заходять до лав УНА, вони мають розуміти, що саме тут не ставиться під сумнів правда. Не ставиться. Саме в лавах української національної народної армії правда понад усе. І саме прозорість, чистота, і це і є світло нації. І коли людина якось сумлівно може розпознати, де правда, а де брехня, і зайняти свою позицію, це є підозріла людина, це людину, яку треба ще проаналізувати і дивитися, на що далі вона там згідна, на що вона там може там піти чи ще щось. Я хочу вам сказати одне. Рустам Ташбаєв нічого на сьогоднішній день проти законного, проти правди, проти істини не зробив для того, щоб його можна було ненавидити, ставити під сумнів і чи ще щось. Так, багато запитань, які такі технічні, можуть виникати, але то нічого не зробив для того, щоб його ненавидити і намагатися якось на нього там притиснути чи повліяти. Ви розумієте, ситуація яка? Таку людину не притиснеш, тому що він щирий, він відвертий. Його неможливо спіймати, тайком зажати чи ще щось. Тому він і відверто до народу ставиться, і дай Боже, щоб так було у нас в Україні. Щоб кожен орган, виконавчий орган, ідеолог і боєць, і всі хлопці ставилися саме так, щиро, відверто. Я не хочу, грубо кажучи, бачити, коли хтось не доїдає, а хтось об'їдається, розумієте? І має на увазі того, хто там не доїдає свого побратима. Це є вже якби трошечки недоречно, і а ще й мало того,
коли кажуть правду, і ще й покушатися на цю правду, розумієте? Зрозумійте одну річ, насправді не треба боятися переміни. Переміни не треба боятися, бо саме переміна, вона дає якби прогрес, якби то, що ми будемо бачити нове. А коли ми зациклюємося свій взор, все взагалом на одному, так, і намагаємося її якось зберегти чи ще щось, це вже трошечки видол якийсь перетворяється, розумієте? Це перетворяється в те, що ми бачимо в цьому Бога якогось. І саме без цього ми нічого не зробимо. Ні. Саме ці переміни, вони свідчать про те, що йде прогрес, розумієте? Коли людина досвідчена, зрозуміло пояснює, доходчиво до людей в простоті, і все це ясно, і йде прогрес, рушить все в норм. Коли людина закривається, коли людина незрозуміло починає казати, це вже пованює трохи незрозумілістю, муттю. А муть, вона не має права бути в легіонах, тому що тут є такий детектор, як кодекс честі. І саме цей детектор перепровірки має бути готовий кожен, той, хто долучається. Тому, що я хочу вам сказати, хлопці, УПА, це, як вам сказати, це не то про те, що багато хто думає. Це спів, ми червону калину піднімемо, йдемо, там все. От там роблять марші УПА, питаються, намагаються. Вони не розуміють, що таке УПА. УПА – це Українська повстанська армія, це зажаті люди з обох боків великими силами, які давали відсічі вліво і вправо. Розумієте, які берегли Україну, які були знищені, які четверо тривали бої проти чекістів, які їх оточували, які знали, що їх знищують, їм діватися вже нема куди, але їм пропонували вийти і здатися. І саме буде все, амністія, все взагалом, хлопців. І комуністи казали, ми бачимо, що ви ідеологічні, все чітко, супер, будуємо разом. І розказували всякі легенди, ви можете собі вигадати, набрехати, все, що хочете. Але УПА, це ті, хто чітко називали правду правдою, а брехню брехнею. І вони не мали права підпорядковуватися брехні, іти на її оманні такі репи, речитативи, там, яка зазивала їх так солодко і залишить їм життя і все. Вони прибічники правди. Тому вони давали відсіч до смерті, до перемоги. І вони мають велику повагу на сьогоднішній день. В наших серцях нащадків їх і взагалі мають велику таку честь також фільми дивитися, читати про них і ще щось. Це є герої. А натовп, який імітує УПА, чи знімається в фільмах про УПА, чи ще щось, це лише актери. Ну, це актерські такі здібності. І чи політичні маніпуляції. Тому на сьогоднішній день УНА це є якби те саме. І сьогодні кодекс честі, він є як фільтр прийняття, мобілізації. Зрозумійте це всі, хто долучається. Саме таким чином ми виявляємо чистих, які залишаться в цій четвірці і не покинуть лаву, боївку свою, будуть сражатися і змагатися до кінця. Ті, хто поки що не дуже розуміє, як воно правильно, воно неправильно, ці перші вийдуть і здадуться. І ще хочу привести деяким людям, які можуть перед все це, що вони розуміють про те, що я кажу, вони все ж таки все рівно будуть робити вигляд, якби вони не розуміють, і ну, отак от робити, це все, типу, якби маячня.
Хочу сказати до вас, є такий приклад життя. Колись проти одного, якби правого, правдолюба, вийшли люди і сказали, що який керував народом. І вони сказали, який був ідеологом, який передавав їм правильну мудрість і якби як далі рушити. Вони сказали, а чого ти тільки можеш керувати і управляти? Чого ти? Ми також, як це був один із священиків. І вони також сказали, ми також священики і так само можемо керувати тут. І почали дискредитувати його. Почали якби намагатися обурити суспільство на нього. І вони якби висунули свої свій такі, якби превселюдно, що це є такі-то, такі-то, ми тільки і ми можемо керувати, не тільки він один, він то є там, хтось там. І той священик помолився Богові і сказав, ну, бачиш, така ситуація, будь ласка. І після цього Бог сказав цьому священнику, хай завтра вийдуть ці люди, візьмуть свої кадила, і візьмуть з кадилами, вийдуть. Їх там було, наскільки я пам'ятаю, 250 чоловік. Вийдуть. І якщо земля не розверзнеться, не пожре їх з їхніми домівками, значить це не я казав. А якщо так станеться, то це казав я. І сталося саме так. Земля розверзлася і проглотила їх з їхніми домівками. І з їхнім майном, з усім. Розумієте? Я не хочу поясняти, як це духовно виглядає, що, що таке земля, що таке пожрати це. Я думаю, багато хто розуміє це. Але факт фактом, вони не змогли обґрунтувати свою, якби свою таку заяву, чи своє таке, я не знаю, як це назвати, фа, чи супротив свій, проти цієї людини, проти того священика. І вони, це свідчило про те, що була ознака інша, була ознака саме корисна, брати владу, замістити того священика і знищити того священика. І саме той священик не мав нічого того, про що вони казали, і саме вони були знищені. І привселюдно побачили все це. І тому просто я хочу сказати всім таким людям, які під сумнівом щось там мають, ви маєте розуміти, що ви боретеся не проти людей, ви боретеся проти Бога. Проти Бога, проти правди, проти духу наших пращурів, проти роду нашого. Ви ведете боротьбу з сверхсилами, які мають право на цей світ і на наступний. Ви плюєте саме їм, саме якби родоначальнику викидаєте цей визов. І саме для того, щоб не помилитися, приведіть свої аргументи, приведіть свої, якби, свою правду. І тоді це буде свідчити про те, що дійсно це правда, і що це все ви дійсно обнаружили брехню, і це все є реально фейк. А коли люди діють прозоро, я вважаю, що ми так і далі будемо рухатися прозоро, і ми не будемо розочаровуватися, якщо когось поміняють. Нічого в цьому страшного нема. Людина – це звичайна людина. А механізм, який відпрацьовується Богом сьогодні в Україні, це є механізм, який буде свідчити людині, що вона звичайна людина. І вона буде виконувати те, що буде наказувати їй закон і народ. А це є по законодавству України, української конституції, влада є народ. І ніхто цього не відміняв. І народ має право вирішувати, приймати рішення
і зазивати, одзивати, і бачити, милувати, давати право, забирати право. Саме цей механізм, це трошки інший, це не той механізм, коли людина, я прийшов, мене обрали, все, тепер я буду все вирішувати. Ні, тепер ти будеш працювати і будеш слухати, що тобі будуть казати. Приїхати туди, приїхати туди, приїхати туди, робити те, вирішено, робити те, тому що вирішено. І Конгрес – це є та така священницька, така український такий початок, де має бути цей стовп, який ми будемо бачити і розуміти, як нам рухатися. Це дуже просто. А якась людина, ну, вона може перетворитися, ну, там, ну, може неправильно собі уявляє, що це є якийсь там заробіток, чи тут можна поживитися чимось, влаштуватися на працю, мати кошти, ще щось. Та йдіть гіпсокартон крутіть. Так буде легше для вас, для ваших дітей. Тому що тут сьогодні початок будівництва саме України чесної і гідної. І тут всі спроби, намагання повліяти на це, дестабілізувати, розірвати якийсь ланцюг істини чи ще щось, це ви кидаєте визов самому якби родоначальнику цього процесу. Це не Ташбаєв, це не я, це не Іван Бубенчик, це не хтось. Я казав, що цей трикутник – це дуже важлива річ. Це Конгрес, це єдиний кандидат і УНА. Цей трикутник, який не має порушуватися. І якщо хтось намагається порушити цей трикутник, внести деструктив і розірвати, зламати його, це він, получається, покушається, ну, грубо кажучи, противиться самому стовпу той істини, да, яка встановлюється сьогодні на Україні. Він, є богопротивник, правдопротивник. Це є, дитя супротиву, диявольське дитя. Ну, як ви там, тролі, як їх називають, там, я не знаю. За кошти готові все продати, і мати рідну, і все продати, і кума вбити, і там, і засолити, там. Це все просто реально є свині, а не люди. І тому свиням в Української національної армії, ну, нема чого робити, тому що тут, коли 3-4 побратима будуть змагатися з великим військом і перемагати його, то це 3-4, чи 5, чи 6, чи 30, чи 300 побратимів, вони мають певні ознаки того, що вони до цього війська мають відношення. Це є українці, це є козаки української нації, це праві, правдолюби, це Божі діти, правильно сказати. А що вам тут можна подивитися? Тут нема зарплатні, тут нема що тут поживитися там. По суті, нічого і нема. Все треба витрачати на топливо, їздити, працювати. Може там десь гамбургери якісь їсти по дорозі. І то думати, що кошти, проїв нафіг, що ще їх спросять за це. Розумієте? Це дуже серйозно. І коли мені хтось, да, каже, дай грошей, мене нема, а я розумію, що це дуже важливо, і це я ж не розумію, що це маніпуляція. Я розумію, що це важливо, і це серйозно. У мене також нема грошей. Я прошу у людей, які під моїм керівництвом зараз знаходяться, які і так шукають, щоб їм кудись поїхати. Я прошу цих людей, що нам треба зібрати гроші, тому що це дуже важливо. Але коли після того, коли вони віддають гроші, я сам вважаю, що, звісно, це дуже, молодці, але люди дають мало того, що вони не шукають, як їхати, за які кошти, а ще й дають, щоб хтось приїхав, а потім получають там 400 гривень, десь не дійшло, і ситуація дуже неприємна. І получають такий баланс, це не сприяє, ми не сприймаємо це ненормально.
Саме це ненормально, коли баланс у людей може бути 25 тисяч гривень, ще щось, і люди скидають. Це, блядь, називається, вибачаю за мати, обдіралово людей. Просто обдіралово. Я не дам своїм мовчанням, приховуванням. Як би такий вонію, що я трошечки чогось не розумію, підвергнути загрозі свою націю. Я не дам. Я не припущу таких махінацій, які суперечать українській нації, гідності і честі українцю. Я ніколи в житті не буду будівельником олігархатської кормушки, я не буду пособником вбивства української нації, українців, я ніколи не буду шахраєм в своїй рідні. Я є українець, я є легіонер, я поважаю кодекс честі і гідності, тому що це є великий дар на сьогоднішній день підігрівати правду і давати їй панувати в нашій державі. Бо правда – це є цар царей, там, господь господствуючих над всіми, це пан над панами. Це є те, що породило все взагалом. І всі, хто проти цієї правди, всі, хто ставить під сумнів, ну, там не розуміє, їм не місце в лавах Української національної народної армії. Їм не місце вирішувати питання України на українському конгресі національному. Їм не місце панувати, як можу вважати, чи ще щось, якби. Просто не місце. Тому я дуже вірю, що ви зрозумієте мене, що ви зрозумієте, що це тільки початок, це не розкол, це початок прогресу, це початок прориву правди, це є великий, якби, прогрес на сьогоднішній день. І все, що змінюється, все дає тільки розуміння те, що це прогрес рушить. Змінюється не на гірше, а на гірше вбирається, а ставиться ліпше. І йде все більше, більше, більше. Таким чином ми, як би знаєте, підходимо до того, що Україна має талант. А наш талант – це правда, це гідність і честь. І саме цей талант України має бути визнаний не за гроші, не за якісь там незрозумілі якісь славу чи ще щось. А, саме, ага. Говорить, друже, я вже злякався. Печеніг пише, друже, про які гамбургери мова? Я вже думаю, ну все, а тут ти працюєш на українців, тому не переймайся. От би я виконував роботу, а гамбургерів, то інша справа. Не виконував роботу. Ну, слава Богу. Дуже дякую вам, друзі, що... Я вірю, що на сьогоднішній день люди і українці, які будуть щиро працювати відверто перед народом, як виконавчий орган, вони будуть мати, ну, набагато більше, ніж сьогодні кожен олігарх. І ще й відштовхуватися від народу досить. Але це буде не злочинно зроблено, не викрадено з кишень наших рідних українців, а це буде дар, і ще й, якби, від українців ще й будуть вказувати, щоб так в тебе було. Саме така в нас родина, така сім'я. Нас не треба обворовувати тайком, потім обрехувати чи ще щось. Ми є українці. Ми є щирі, гостинні люди. Завжди були. Але я вірю, що дасть Бог, коли це все вже він довершить, це побачить кожен, що на сьогоднішній день ми реально маємо все для того, щоб жити, годувати своїх дітей. І якщо ми уходимо до хати, то
хто з повагою, з честю і з повним спокоєм в серці, що наші діти будуть нормально працювати, їсти, не перейматися. І це є дійсно центр самої якби землі, самого цього шару. Тому це дуже добре, що каже Рустам, це добре, що він це каже. І я буду казати також, я призиваю всіх людей, коли бачить хтось несправедливість, незрозумілість чи ще щось, казати про це. І тоді незрозумілості, несправедливості не буде місця в Україні. Тому що постійно, коли її будуть бачити, казати, оце несправедливість. І всі будуть дивитися, оце незрозумілість. І люди будуть казати, їй не місце. Це як, знаєте, там, чужинець, який намагається по кишенях лазити. Не місце їм в Україні. Тому я вірю, що ви зрозуміли, про що є мова, про цей детектор, який на сьогоднішній день дарував нам сам Бог. Будемо оберігати це, будемо боротися за це. І я впевнений, ми переможемо, тому що у нас дуже-дуже багато потенціалу на сьогоднішній день і справ. Тому готуємося до зустрічі з Іваном Бубенчиком. Іван Бубенчик з народом, працюємо і рушимо далі. А там вже, як кажуть, як Конгрес вирішить, як Бог дасть. Слава Україні!